Отже, неділя, 7 число, травень місяць 2017 року. Сьогодні їду разом з нашим театром у Київ на черговий фестиваль театрального, аматорського театрального мистецтва. Будемо ставити нашу виставу «Історії з коробки». Виступаємо ми аж о 8 вечора. Зараз трішки пізнувато вийшов, без 10:09. Біжу на автобус, де нас театр вже зібрався. І будемо вирушати, а заодно спробую в черговий раз зробити такий маленький відеозвіт цієї подорожі. Поїхали. Погода сьогодні, як кажуть москалі, просто шепче. Сонечко, тихо, вітру нема. І саме цікаве, дуже спокійно у місті, тому що попереду ще залишається 2 вихідних дні. І народ, судячи з усього, пороз'їжджався, хто по дачах, хто по селах, хто на природу. Вчора каталися з товаришем на Бакото. Шикарна була просто погода. Також потинявся, поспостерігав різні штуки. Новий купу живності для тераріумів. Але головне, що є багато відпочиваючих, які вже активно вибираються до природи. Незважаючи на те, що цим маршрутом хожу на роботу кожного дня, доводиться інколи долати цю відстань, запихавшись повністю. Бляха, шнурки розмисалися. Ну, заодно перевірю, як працює мікроштативчик. От, якщо говорити про подорож, вчора находилися, налазилися. З пару кілометрів, думаю, з десяток намотали вверх-вниз по схилах біля Дністра. Ноги натомлені. Фух. Тому коли навіть піднімаюся на такі маленькі відстані, то іноді запихуюся по 50. Незважаючи на те, що неділя, і ніби зараз немає ніяких таких свят. За мої сини можна побачити, знову ж таки попрошаєць, замаскованих під монахів. Саме цікаво, незрозуміло, хто їм дозволяє взагалі ці моменти збирати. Але лохи ведуться, несуть денюжку, віддають. Так, а я поки чекаю по кольору і відчуваю, що зараз буду отримувати бамбулі. Виїжджати ми маємо в 9. Зараз без кількох хвилин 9. Думаю, що зараз треба буде телефонувати і казати, що я запізнююсь. Так, 3, 2, 1. Погнали. А це той момент, який би я хотів розказати, поділитися. Наші комунальні служби замали привичку собі обрізати дерева. Причому обрізають доволі бездарно. Ріжуть повністю всі стволи. Вже, в принципі, початок травня. Активний початок травня, зазвичай ці всі каштани цвіли. Зараз їх порубали, порізали, залишивши отакі штурпаки. Незважаючи на те, що і біологи, і ботаніки стверджують, що така обрізка дерев – це катастрофа, тому що стволи тепер позгнивають нахрін. От, хоча, дивіться, навіть от зверніть увагу, ось були обрізались каштани. Коли обрізалося все, взяли ще раз обрізали їх. Навіть по свіжо зрізаному. Короче, наші комунальщики це що з чимось. Причому таке відбувається в багатьох містах України. Щоб не заморочуватися з деревами, їх просто тупо знищують. От дивіться, одне дерево. В середині травня досі не дало листочки. Ось ще одне дерево. Теж в середині травня. Дві гілочки залишили і все. Скільки проіснує таке дерево, невідомо. Якщо говорити про статистику, то зазвичай десь років 5, після чого дерево зазвичай гине. Тому що зверху стволи не оброблені нічим, не покрашені, не накриті. Волога потрапляє в середину стовбура. І, як кажуть, пізда рулю.
Але, принаймні, комунальщикам так простіше. Замість того, щоб проводити гарну обрізку, акуратно, в цьому треба розбиратися. Вони тупо рубають, як попало. Ось така фішка. Так що будемо дивитися, що до чого і як. Води буду піти. От, до речі, якщо порівняти, так, от, по праву сторону парк, так, треба встигати, по ліву сторону обрізані дерева, отак вони і виглядають, бідні. Як дерево мало би виглядати, як воно виглядає по ту сторону. Обскубили, обрізали все, що можна. Мотивується тим, що така обрізка ніби омолоджує крону. Хоча насправді омолодження крони тут ніяк не відбувається. Адже для того, щоб омолодити крону, треба як мінімум залишити, наскільки я пам'ятаю, не менше 30% крони. А обрізка повністю під стовбур допускається лише певних видів дерев. От така у нас всеукраїнська біда. Почали різати на просторах СНД, наскільки я знаю, почали різати з Московії. Там почали обрізати, потім Білорусь, і приєдналася наша Україна. В Європі колись спробували подібну обрізку, переконалися в тому, що дерева калічаться, вони стають більш аварійно небезпечними, і врешті-решт від цього відмовились. У нас, на жаль, як продовжували, так і продовжують, незважаючи на постійні громадські слухання, незважаючи на постійні спроби припинити це, ну, ніхто не подає ні жалоб, нічого такого не робить. Так, а тепер мені потрібно вибрати, куди ж мені йти. Спробую цим шляхом. Ага, бачу бусик і бачу якихось людей. Можливо, це вже наші. Буду бігти і вислуховувати в свою сторону не зовсім приємні речі. Окей. Не скажу, що це є традицією, але є така фішка, у нас інколи народ, хтось де має спізнитися. Сьогодні спізнився по дуже тупому я, так що буду слухати зараз те, що про мене думають. А заодно всі разом послухаємо, потім поржемо. Наш бусик, наша бригада. Привет! Опять все просто! Ну да. А я знаю. Это предмет, легко превращающийся в палое место. Дайте мне больше секса. Ну, я надеюсь, там их трусов не вижу. Я же на камеру работаю. А, ну да. Привет. Иди кинь денег. Кого мы сотекаем? Работаем, работаем. Работаем. На публику работаем. На небо. Сам себя потом побачу, давай. Разлила моя хата, мою страну, зашибаться на улице. Поставься мне, дай сочку пью. Я руитель, я все. Так, а что нас тут против руитель? А что, блядь, мы хмам. Мы хмам всегда на Юрведии. Мы на Европу, да. Да, там, что нас башня на Европе. Мы там там будем. Там будем Юрведии, да. Шухер, шухер, уже старый, да. Знаєш, що треба зробити бодрячком? Бодрячком? Тоя іде грозна людина, зараз буде давати свій білів. Он опоздал. Дай ему Наверное, ему на камеру, Дима. Все должны были прийти в 9 часов, а он пришел позже. И если ты его сейчас не накажешь,
Весь коллектив это увидит, и потом и будет тебя... Да, и потом будет вот так вот твои слова смотреть. Что такое, женщина? Нет, нет! Далі не на камеру. За давньою традицією, перед тим як виїхати, ми шукаємо місце, де б нам всім фотографуватися. Ми зараз її от виставили, поставали. Це відео. Всі махаємо. Яке відео, фото робить? Наше фото, фото Діма мав робити. Діма, роби фото. Я тільки бложу тут. А я блошу тут. А я блошу. Фігнян. А хто? Як будто би вичати. Как будто бы мы... Как будто бы вообще, я так что же скажу. Так, вниз, смотрим сюда. И... Церковь! Все, ты видео снимаешь. Ира, не шевелись. Тебя обгадила большая, жирная, толстая пицца. А теперь мы будем тебя облизывать. Жирная пицца, это я. Да, и смажь ее шоколадом. Слава Богу! Она хоть... Ребят, да слава Богу, она хоть слабее. Короче, Серега, будешь ты ее облизывать до самого Киева? О, да, на место! А типа если близко, то... 27. Дима, ты 37. Мне издалека 23. Я не знаю! Смещаемся! Ахуя! Сюда, давай! Давай я тебя приподниму! Видно? Давай, давай, выше! Видно, видно! Понял? Где-то раз издалека... Все, загружаемся в автобус и начинаем выезжать. Да, а мне... Через 20 хвилин мы... А открытие, это уже 24, 23. Чем дальше, тем я старше стою. 26. Но все равно не дает 30. 46. 48-46, короче, что это программа? 32. Это какая-то сбудована программа? Да, я хочу. Ну, типа гонива якесь, паня. Димки с брейбороды, он сразу скажет, что ему не... 18. 18. Все, никто. Все, мене не сідає. Не, я вон там, де рюкзак. Я буду просто бігати туди-сюди. Там я сижу. А, это ты? Да. Ну что, балаган? Курятник, курятник. Сие! Дима, что ты едешь? Там с Иванки все взяли? Да. А черные старые помогали тоже? Режиссеры взяли? Да, с Богом! С Богом! В общем так. Теперь начинается самое веселое проверение, чи все взялося. Бляха, я навіть штани взяв. Я висуну, я тобі висуну. Дима, приедь! А вы сапог есть? Он просто страдает. Дима есть? Да. А вы сапог есть? Да. А Сергей? Да. Ну хорошо, что они все трое собрались здесь. Десь в полях и на трассе мы зупинилися для того, чтобы сделать невеличку паузу. Народ ломанулся до культури прилучатися, а ми швендюємо по такому незрозумілому якомусь прогулянка на конях, одним словом. Гарненька місцинка на трасі, зробили паузу, відпочити, розім'яти ноги перед тим, як рухатись далі.
Ну що ж, трошки більше п'яти годин, нас зайняло десь 5, навіть 5,5 годин з різноманітними зупинками, відпочинками, спанням, дрихлінням, гранням в комп'ютерні ігри, жрачками, передячками. Краще добралися ми до міста Києва і вже до молодого театру. Чим помиляється, це його будівля. Зараз ми загружаємося, набирали все, що можна, покидаємо водія і збираємось їхати далі. Хто на вокзал? Ото хмельницькі окупанти приїхали сюди покоряти Київ. А як Київ, так і всі дівчата, всі театри зараз будемо покоряти. Так, давайте готуйтесь. Знімайте свої речі і покоряйте. Мені. Підкорювати. А ми підкоряти будемо. Ось на скеля, господи, придбав. О, зараз ми йдемо. Ото колеса до скоро скидали. А чо ні? Чо, помить поли в театрі, да? Помить поли. Сервіс этот приехал. Да, сервіс приехал. А клін-служба, ми трьом копаємо. Рюкзак Гусакова. А вы говорили, блядь, пожалуйста. Назад, все назад, закончилось наше выступление. Перед тим, як прогулятися, забігли ми ще на одну виставу. Запросили нас, а ми не могли відмовити. Тому підемо, зараз будемо на виставу. А ну, нас не запросили. Нас просто мусили сюди прийти. Ми не хотіли. Ми лише хотіли в інше місце. І нас сюди провели, тільки що мови, що ми відвідаємо цю замечательну, я надіюсь, маємо більше справу. Що звідси так просто не випускають. Ти дивися виставу, тоді тільки виходиш. Перелазь до нас. Поки ми вмостимо. Це ж кирок. Жена, одним словом, неволя.
хоч і вільним для всіх ворам, а був же вільним козаком. Ох, краще не згадувати, а то ж за душу бере, коли думаю про Україну. Основна проблема будь-якої творчої людини – це потрапивши в великі місто, знайти чим себе зайняти. Від часу, коли ти приїхав, до часу, коли ти виступаєш. Стоїмо, нажралися всі, і витрачаємо час на ці балачки. Що в нас зробити такі емоції? Це неправильно. Що ти за пан? А ти ж хоч обишки, то що може я би... Ну от нагрузка, а парк не хочеш. Але ніхто не має запропонувати такі без альтернативи. Яким чином? От троє вже мене, короче, поняло. Ми щось мастерність. Що, йдемо бухати? Зоопарк з обезьянами. Ну, бухати, ладно, треба йти в зоопарк. А? Я не знаю. Общаємося. Короче, ми придумаємо, куди йти, отак кожного разу, ладно? В общем, гадали перегодово, як зазвичай настається, половина народу піде сюди, половина сюди. Ми спробуємо відвідати київський зоопарк і подивимося, що з цього вийде. Врешті-решт вийшло тільки троє людей. Решта або нас зажене вже в зоопарку, або не знаю. Головне, що ми до 6-ї години, до 6-ї 30 встигли, потім назад в театр. Останній раз я був в київському зоопарку ще минулого року, десь на осінь обідійно, поки не встиг я захопити декілька павільйонів, тому що вони були закриті. Принаймні тоді, коли ми гуляли, тут була вода, зараз бачу, що вода повністю пересохла. І... А там тільки водяться вон, там вон водяться коти водоплаваючі. Ну, принаймні у цапель і у цих мілких птахів, бачите, теж майже води нема. Ну, то, зокрема, тоді, не приходите, з тих пір, принаймні, появилась нова фішка. Зараз можна пройти, якщо має карточка PayPal, можна пройти взагалі, не стоячи в касі. Ну, я думаю, встигнемо. У нас приблизно годинка, десь півтори години є на швидку прогулянку, тому ми поїхали. Серега вже щось знайшов, який є. Не треба мусити. Включив, захмурив лобік, зробився дуже уважним, розправив плечі. Так що ми зіркою тут ходимо як говно. Що, пішли до мав? Куди тебе несло? Куди мене несло? Ну, а де він? Ну давай. У нас є супер-мега-гід, який нас сьогодні буде вести. Зря ты только морочишь из себя и других. Говорят, зря не грешишь, не грусти, но все равно не наступишь. Ну, не зря наступишь. А она есть. Есть! Есть! Она здесь. Здесь. В сердце моем теплым живет. Вже досить пізно, 9:35, на жаль, під час того, як ми прогулювалися у зоопарку перед виступом, здохла батарея, а як виявилося, наступну я не взяв. Тому більша частина відео майже не записав нічого. Ми прогулялися по зоопарку, виступили щойно, зал прийняв нас приємно, взагалі було приємно, як реагували люди. І чекаємо вже, наші речі згрузили, чекаємо нашого обіду після того, як спочатку завершиться сам фестиваль. Зараз, поки ми чекаємо, поки здивуться всі люди, розважаємось тим, що читаємо вірші, оповідання і на сцені. Далі буде. Не буде, не може. А мені говорять, не до такої любви. Мені говорять, так і ти живі. Но я нікому не дам душі, подуші. Я і живу, так все. Когда-нибудь буду жити. Про маленьку мазуру. Є дощ, не можу зібрати сна. Усі речі, коли ми зібрати параторіума, лише не трапимо дощу, то їй вона. І мовчка втирає серце, парасолка. На вигляді цій малечі років 5. Рожева куртка наскрізь змокла, біля ліпатла скручена в серцецький шляпах, збухана як вовка.
і дівчинці піднесла парасол. Ми говорили декілька хвилин. А всі ці жертви, знаєте, для чого? Їй захотілося бабусині ходити. Вона не бачила її вже досить довго. Батьки були свої перемігівні за дітей. Та й щось на подвір'ї надто вовко. Вона зібралася і пішла. Не кажучи, куди йде. Живе бабуся в тій частині міста, куди маршрутки ходять, у нас то рідко. Тому стоїть і мерзнеться дуже чисто, чекаючи тролейбуси. Навіщо я розповіла вам про малечину? Хотіла вільно донести до поїзду. Цей світ до того часу на приречені, допоки дік не стоїть до року. Серега вже курить тил куміра. Вже закоптив. Без 10-4. Без 10-4. Ну да.
Ми нарешті прибули. Ми ходили на роботу. Кому на роботу, кому спати. От іменно. Так воно в інтернеті піде. Але ми вже вдома. Нарешті. Мені в середу теж. Мені так само. Привезли, привезли грамоти і соплі. О, цукерка. Возьми, возьми подушку. Пердушку візьми якусь там. Рідне місто Хмельницький. Дякуємо. Діма, гітара. Так, телефон знайшли, гітару лишили. Їхали весело, їхали з пригодами, кілька разів зупинялись, думали, що профукали телефон, але телефон потім знайшли, тепер пролишили гітару. Тепер шукаємо Діму, коротше, не знаю. Діму лише лише. Діму забулися, Діма вилазь. Покинь той автобус. Творчі люди, вони по-іншому просто їхати не вміють. Лади, зараз там, поки наші груші буде сторожа. А поки вони груші, покрощі, буду йти додому. Так, щасти. Їхав назад, верталися, теж доволі весело. Цілком комфортно. Майже ніде не зупинялися, тільки зробили дві зупинки. Доїхали, ну, трошки довше, чим розраховували. Тому що думали, що десь в 3-й годині вже будемо на місці. Але приїхали вже в 4-й, десь на годину більше, ніж я особисто розраховував. Щодо самої подорожі, з'їздили чудово. Виступили класно. От, шкода тільки, знову ж таки, друга накладка, яка в мене сталася, це те, що, як виявилося, закінчилися гроші на рахунку, бляха-муха. І сраний Київстар відрубав мені інтернет чомусь посеред дня. Півдня нормально було, півдня вже відрубало. А через це не зміг розкидати своїм знайомим і друзям посилання на наш виступ. Цікаво те, що молодіжний театр міста Києва робив одразу пряме включення. Можна було в інтернет підключитися і подивитися на їхньому каналі одразу в прямому ефірі вистави. І зразу проголосувати. Цікава задумка, цікава реалізація. Треба буде глянути, чи можна переглянути архів. А тому вийшло так, що вже посилання перейшло тоді, вже тоді, коли все пройшло. Зміг підключитися через Артема телефон. Він роздав Wi-Fi, поповнив рахунок і зразу все включилося. Балбеси, блін. О, хани. Та й на Київстар, до речі. Так, ну а в цілому, що можна сказати. Сама подорож була, як бачите, невеличкою. Виїхала з раненьку. Приїхали вже так само, під ранок. Практично майже 24 доби, 24 години. За мінусом десь, скільки у нас виходить, що 9, да, 5 годин. Різниця між тим, як виїхали, між тим, як приїхали. Щодо зоопарка, ну що можна сказати. Зоопарк київський мені так, і подобається, і не подобається. Дуже цікаво зроблений все-таки акватеріумна виставка. Дуже цікава експозиція. А от решта, у порівнянні з тим, що я був восени, дуже відрізняється. Принаймні не можу зрозуміти, чому половина експозицій закриті, і це дуже незручно. Тим більше, що постійно доводиться маршрути міняти. Ходиш і не знаєш, чи потрапиш ти, ну, потрібно собі точку чи ні. Ну, є важливий момент, це що все ж таки півтори години на відвідування великого парку все-таки маловато. Вийшли деякі моменти галопом по Європах. І, на жаль, цього разу знову
минулого разу не вдалося зняти, і цього разу не вдалося зняти. Але це вже такі нюанси. Цікаво взагалі, чи було тут щось видно, тому що це одна. Але діло таке. Така от вийшла подорож нашого молодіжного аматорського народного театру «Дзеркало» на Київський фестиваль аматорського мистецтва. Дякую всім за переліт. Підписуйтесь на канал. Там буде ще багато подорожей, багато цікавих відео. Радьте це відео своїм друзям. Лайкайте, дізлайкайте. І мені буде цікаво з вами побачитись на тут два разу. Па-па!